Двох олександрійських священиків зарахували до лику святих. Адріан та Дмитрій служили церкві у минулому столітті. Обидва зазнали гонінь за віру, проте від переконань вони не відмовилися, часто проводячи служби навіть вдома. За це обох священиків розстріляли у 37-му році. Адріана та Дмитрія Українська православна церква вирішила канонізувати. На тригодинну службу в Олександрійському Покровському соборі зібралося кілька тисяч вірян. Аби знайти усі відомості про святих, довелося вивчати багато архівних документів та знайти їх родичів, розповідають священики. Біографію відтворювали декілька років, намалювали й ікону, на якій зображені Адріан та Дмитрій. Может быть так, что человек один раз в жизни сподобится участвовать вот в таких вот событиях. Поэтому для нас, конечно, это же радость и торжество. Мы можем говорить о определенной нравственной компоненте, потому что для нас подвиг этих новомучеников является примером, образцом для подражания. Те люди, которых сегодня прославляем, это те люди, которые досягли Царства Божьего. Это те люди, которые також, які ми носили таку ж плоть, кров, але подолали людський страх, подолали всю свою гріховність і віддали життя для Царства Христового.